товариші моряки-прикордонники. Сьогодні народився ще один моряк-прикордонник, наш друг Михайло Томазіко. Поздравляємо його з почесним званням. Ми завжди будемо тебе раді бачити. Дякую. Мої друзі. І хочемо тобі дати свідоцтво, не просто так. В тебе буде свідоцтво моряка-прикордонника, який підписав командир катера. Є місце визначено в Азовському морі, де це все відбувалося. Широта, довгота. Відповідно, хай буде це свідоцтво. Тепер я моряк? І тепер моряк. Якщо ти будеш на будь-якому кораблі, якщо скажуть, що треба буде пройти ритуал посвячення в моряки, ти скажеш, ні, в мене є свідоцтво.